Ефірі телеканалу Миколаїв новини. Отже, найпритивніша та найсвіжіша інформація на цей час. Вечір добрий. Північні райони Миколаївщини замітає. Через негоду в області обмежений рух для вантажних та великогабаритних транспортних засобів. На трасах працюють рятувальники та дорожні служби. З 15-ї години повністю закрита траса М-05 Київ-Одеса в межах Черкаської області. Обмеженим залишається рух автомобільними дорогами Н-24 Благовіщенськ-Миколаїв через місто Вознесенськ, М-13 Кропивницьке-Платонове та Р-75 КПП Тимкове, Балта-Первомайськ-Доманівка-Олександрівка. Дорожні служби працюють в штатному режимі. Матеріали, топливо в необхідному кількості. Убедительна просьба к водителям в случае понижения температуры воздержаться от выезда на дороги общего пользования Николаевской области. Протягом дня рятувальники 4 рази надавали допомогу водіям, які через сніговий накат та ожеледицю з'їхали з проїжджої частини та застрягли в снігових заметах. Наразі ситуація на автошляхах стабільна, але надходять поодинокі дзвінки до служби порятунку про надання допомоги водіям. Так, на Враді, що ні, автомобілі з'їхали з основної дороги, та водії потребували допомоги рятувальників, щоб витягнути транспортні засоби на проїжджу частину. Окрім рятувальників, наразі на місцях працюють комунальні та дорожні служби. Ми зараз знаходимося ось тела, щоб не було питань. Дорога у нас почищена, посипана, були проблеми з проїздом, але вирівняли. Через нагоду перевізник «Оріон Авто» скасував 12 міжміських рейсів та один міжнародний «Херсон-Річиця». Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. І другий день у Заводському районному суді Миколаєва обирають запобіжний захід 5 фігурантам так званої справи Ігоря Копійки. Згідно з законом, термін спливає саме сьогодні, 18 січня о 19:00. Вчора адвокати підозрюваних заявили про відвід судді. Першим у справі заслухали помічника Ігоря Копійки. Адвокат просив звільнити Дмитра Рябця з камери на період до закінчення даного судового розгляду, так як підозрюваний більше 60 годин перебуває у СІЗО. А поки захист наполягав на відводі судді Зінаїди Сухаревич, в чому їм відмовили, прокурори виступили з проханням зробити судове засідання закритим. На даний час всі учасники злочинної організації не встановлені. Та той факт, що проведення судового розгляду у відкритому порядку не зможе запобігти на розголошенню вище зазначеним даним, тому на підставі пунктів 4.5 частини 2 статті 27 та статті 222 Кримінального процесуального кодексу прошу здійснювати розгляд вказаного клопотання у закритому судовому засіданні. У адвоката інша думка. Як прокурор зазначив, є розсекречені, є не розсекречені. З матеріалів, які додані до клопотання і надані стороні захисту, не вбачається жодного протоколу негласної слідчої дії, який не містить відмітки, що він розсекречений. Вислухавши учасників процесу, суд ухвалив продовжити розгляд кримінального провадження у закритому режимі. Справа буде оголошено публічно. Суд таке рішення прийняв на підставі частини 2 пунктів 4-5 статті 27 Кримінального процесуального кодексу. Будь ласка, усі присутні в залі судового засідання, окрім сторін, мають залишити зал судового засідання. Тим часом паралельно в сусідній залі обирають міру запобіжного заходу Ігорю Копійці. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на тепер стало відомо, що Дмитру Рябцю, помічнику депутата Ігоря Копійки, таки обрали запобіжний захід. Він перебуватиме у СІЗО ще 2 місяці до 16 березня з можливістю внесення застави у розмірі 16 мільйонів 753 тисячі гривень. У Заводському районному суді міста Миколаєва по інших фігурантах справи Копійки і досі тривають засідання. І до інших тем. Долю земельної ділянки в районі 2-ї промзони Інгульського району вкотре вирішували депутати міської ради на сесії. Суперечливе питання зміни цільового призначення території та передачі її в користування адміністрації морських портів України викликало сьогодні жваве обговорення серед депутатів.
Передати земельну ділянку площею 35 гектарів в Інгульському районі в користування адміністрації морських портів України. Так вирішили депутати 21 грудня минулого року. Там планували спорудити комплекс автонакопичення. Але виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова наклала вето на цей проект рішення. Я хотів би, може, думаю, депутати мене підтримують. Я виступаю лично від себе. Я хотів би все-таки з ваших уст услышати, почему было наложено вето, и чтобы вы это аргументированно нам объяснили. Причиною стала низка зауважень. Я буду говорить теми фразами, которые будем выступать уже в суде. Поэтому очень внимательно относимся к стенограмме. Поэтому зауважения прошу зачитать юридического департамента мои зауважения к этому вету. Вы можете согласиться, не согласиться, я обязана поставить на повторное голосование. Але зауваження до проекту рішення з'явились і у депутатів. Скажіть, будь ласка, мала ли міська рада право давати державному підприємству дозвіл на виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки в той час, коли дана земельна ділянка знаходиться в користуванні у іншої юридичної особи? На думку юридичного департаменту, немає. Наразі суперечлива ділянка, на якій планували розташувати цвинтар, знаходиться на балансі КП «Ритуальні послуги». Тепер через перевантаженість під'їздів до портів на цьому місці вбачають стоянку для вантажівок. Та нашому місту дійсно задихаємося, територію необхідно кладбище. Но повірте мені, що нам необхідно, і ви самі це знаєте, ми портовий город, нам нужен теж термінал, хорошо організований за или в городе, или за пределами города терминал. Питання передачі земельної ділянки в користування адміністрації морських портів України повторно винесли на голосування. За 0, проти 11, утрималось 13, не голосувало 7, всього 31, рішення не прийнято. Інші земельні питання депутати голосували здебільшого пакетами. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві вогнеборці ліквідували пожежу в побудовому приміщенні столярного цеху. Сталося це в Заводському районі на вулиці Лісковій. Про загоряння рятував охоронець. Інформація про пожежу на лінію 101 надійшла близько опівночі. Зайнялося у підвальному приміщенні. За викликом виїхали 5 відділень пожежно-рятувальних частин міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру. По прибутті в місто було встановлено, що пожар виник в полуподвальному приміщенні в підсобці, розпространився на перший етаж даного здания и частично на второй. Площадь пожара составляла на момент прибытия 150 метров квадратных. Ймовірна причина пожежі – порушення правил технічної експлуатації електропобутових приладів, а саме несправність масляного радіатора. О першій ночі загоряння ліквідували. Всього на тушення було подано 2 ствола СПРК на защиту смежних приміщень второго етажа, теж 2 ствола СПРК. На місці працювали 7 єдиниць техніки, 28 чоловік лічного составу. На місці працювала аварійна бригада ПАТ «Миколаївобленерго» та співробітники поліції. Унаслідок пожежі ніхто не постраждав. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Більше буде о 19-й, тоді побачимось.